Марічка з жахом пригадує події того недільного ранку. Я пішла до сіней, побачила гавтував вогонь. І далі я пішла рятувати братчика. Хотіла розбити шибку кружкою, але не вийшло. Почала гамселити руками, і вікно врешті посипалось. Спершу дівчинка звільнила з палаючої хати маленького Русланчика, а вже потім й сама скочила за вікно. Ще двоє братів у цей час порались по господарству. Я давав Букові пити. Виходжу з тані, вийду в дом з хати і йде. Подумав, що просто щось там все так накурило. Лишився у хаті старенький дідусь. Батьки дітей у той день поїхали на Закарпаття продавати поросят. З того й жили. Нині батько зі слізьми в очах дивиться на те, що зосталось від хати, де вони прожили 10 років. Вогонь забрав не лише все нажите, а й рідну людину. Удар, та не можна пережити. Батько загинув. Тут згорів. Вчора поховали. Нині усі шестеро погорільців живуть по сусідах. Хто де? Селяни не залишили їх в біді. Хто ложку дав, хто вилку, хто чим, хто якісь продукти приніс, хто що міг, хто чим міг і тим помогли. Одягу трошки, і дітям, і нам, бо ми взагалі нічого не мали. Після того випадку маленьку Марію односельці називають не інакше, як нашою героїнею. Нагородити і подякувати за її мужній і не по роках зрілий вчинок приїхали до Карпат рятувальники. Це дуже неординарний випадок. Такого, в принципі, за нашу історію таких випадків дуже мало. Тому ми і відзначили цю дівчинку і будемо її номінувати на премію «Героїв року», тому що вчинок дуже героїчний. Марія Степанівна навчає Марусю вже третій рік. Каже, завжди знала, що ця дівчинка не лишить в біді ні себе, ні інших. Такий час не кожна і старша людина може поступити так, як поступила вона. Вона в мене молодець була, є і буде. Попри це, на відновлення будинку грошей немає. З 30 тисяч, які зібрали люди, 15 віддали на лікування дідуся. Велика сім'я посеред зими лишилась без даху над головою. Сільськрада не має можливості допомогти, бо ми бюджетна організація, надходження у нас маленькі. У нас не вистачає на проплату заробітної плати. Відтак кожен, хто може і хоче зарадити цій родині, може отримати усі потрібні реквізити у нашій редакції. Віталій Кубліков, Роман Маленький. Головні новини Львова.